колби, які не просто про землю, а про історії, про людей, які очищують землю, про людей, які колись жили на цій землі, про людей, які в майбутньому повернуться на цю землю, про людей, які, на жаль, загинули, очищаючи або захищаючи цю землю. So through this setup, through this installation, we're giving land a voice. It's about transformation and turning deadly soil into a producer of life. Насправді це те місце, яке, на відміну від якоїсь музейної території, воно відкрите в тому сенсі, що кожного дня і вечора перед виставою, під час вистави, тут проходить біля 800 людей. І вони приходять сюди, слухають, дивляться і задумуються. Задумуються над одвічними темами.